Звітували освітяни Коломийщини. Огляд художньої самодіяльності загальноосвітніх закладів міста і району відбувся у Народному домі. Чим школярі та педагоги дивували поважну комісію з Івано-Франківська, дізнавалися наші журналісти. Першим звітувало місто, ГОПАК від 5-ї школи, драматичне мистецтво від 6-ї, оригінальний жанр від 1-ї, духовий оркестр від гімназії. Ці та інші не менш цікаві номери були представлені на сцені. Ну а родзинка звіту – виступ вчительської хорової капели. 3 роки нею керує Мирослав Граб. Нині у колективі співає понад півсотні педагогів. Важко було зібрати людей, але над усім зусиллям ми зібрали цей колектив, і цей колектив буде жити, я впевнений, ще багато-багато років радувати освітян і жителів міста Коломиї своїм репертуаром і своїм виконанням. У хоровій капелі є і педагоги, які викладають, і іноземну мову. Ну, звичайно, більшість музикантів, тобто вчителів музики в школі і керівників дитячого садка. Але спектр дуже. Є і вчителі математики, і вчителі фізкультури навіть є. Так що у нас такий, всі, хто, ну, кому це подобається, хто має музичну освіту, той співає в цій капелі. У Мирослава Граба подвійне хвилювання. Цього разу він представляє 2 колективи – вчительську хорову капелу та спеціалізовану школу номер 1. Школа номер 1 надзвичайно сильна своєю художньою самодіяльністю. Ми завжди представляємо наші колективи і на обласному рівні, і на заключному, на гала-концертах. Сьогодні ми представляємо композицію, яка присвячена 200-літтю Шевченку. Сьогодні, я думаю, що вже в місті багато людей бачить, на сьогодні буде живий Шевченко на нашому такому святі. І це є ота така маленька ізюминка. Огляд художньої самодіяльності традиційно проводять під кінець навчального року. Цього разу він присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Тонкою ниткою переплітаються і події на Майдані. Попередньо перед представленням на обласному рівні відбулися огляди шкіл. На 2-й етап відібрали тільки найкращі номери. Наскільки номерів було багато таких якісних і технічно опрацьованих, що було важко відібрати. Тому відібрали самі найкращі номери, як на наш погляд нашого міського журі. Тому що ми були обмежені у часі, підготували зовсім нову програму. Це колективи і 1-ї школи, і 4-ї, і 8-ї, і будинку дитячо-юнацької творчості, 5-ї школи, ліцею. Одним словом, в кожний колектив готувався, і то буде видно сьогодні на сцені. До речі, у минулому і позаминулому роках столиця Покуття була найкращою на Прикарпатті. Освітяни обіцяють тримати марку і цього року. Тепер слово за вельми поважними суддями.